На календарі 10 травня в ефірі інформаційна програма «Час. Вечір добрий». В студії працює Світлана Комлєва. Про що розкажуть журналісти нашого телеканалу, дивіться коротко в анонсі. Сув кам'яної породи, два будинки засипало землею. Субсидії по-новому, порядок видачі. Стихійні сміттєзвалища, як боротись з відходами. Звіт комунальників, коли в Ужгороді відремонтують дороги. Шанували урочистості з нагоди 73-ї річниці перемоги над нацизмом. Упродовж минулої доби на всій лінії зіткнення в зоні проведення ООС тривали інтенсивні бойові дії. Окупанти застосовували артилерію та міномети. Про це повідомляє прес-центр операції об'єднаних сил. Найбільш напруженою обстановка залишалася в районі населених пунктів Авдіївка, Піск, Широкине. Російсько-окупаційні війська 20 разів застосовували артилерію та міномети. 53 рази вдавалося до прицільного вогню по українських позиціях із застосуванням стрілецької зброї, гранатометів, озброєння БМП. За даними розвідки, тільки на Авдіївському напрямку противник втратив 5 бойовиків. Втрат українських військ немає. У Кольчині на Мукачівщині трапилася надзвичайна подія. Сув ґрунту зніс два будинки та засипав автомобіль. Величезна земляна маса, що посунула згори, зруйнувала два житлові будинки. З протилежного боку гори розташований щебеневий кар'єр. Спеціалісти з'ясовують, наскільки земляні роботи вплинули на формування суву. Наші журналісти були на місці події, тож далі більше. 10 травня близько 9 години ранку в СМТ Кольчину Мукачівського району трапився сув ґрунту з кар'єру, який знаходиться по вулиці Фредішівській. Внаслідок цього два будинки повністю завалені, ще один визнаний аварійним. Зранку в Кольчині стався сув ґрунту з кар'єру. Глина згори падала з такою силою, що на своєму шляху валила дерева та електричні стовпи. Вщент зруйновані та засипані два будинки, ще один постраждав частково. Господиня останнього на момент надзвичайної події була вдома із маленькою дитиною. На цей момент я знаходилася вдома з маленьким. Чоловік повіз старшого у школу. Буквально за минуту було куча пилі, що я із малесенького вхопила на руки і через вікно питалася вийти. Сусід почав бігти. Куча людей на вулиці стояли, всі знімали на відео. І я вже кричала, бо я чувствувала, що тріщить дом, що зараз буде. Я навіть не знала, що відбувається. Чи... Тут вже було все у пилі. Нич не видно було. Я вікно і маленького держала на руках, прибіг сусід Владик і забрав малого на руки і мене так міг нам вийти з дому. Заблоковано глиною у будинку пані Тетяни ванну кімнату. Жінка каже, якщо б знаходилася із дитиною там, то боїться уявити, якими б могли бути наслідки. Додає, неодноразово зверталася до директора кар'єру із проханням припинити роботи, які можуть призвести до поганих наслідків. Проте людей ігнорували. Ми просили директора кар'єру, щоб не насипав, бо у нас тут діти і взагалі чи не кічиться, це трагічно. І просили, що не насипайте, бо може бути біда. Ну, це було безполезно, як видите. Каміння, да, обвалювалися, і за того ми йшли до директора в кабінет і просили, щоб такого не робили. Тому що от насипали, і всі бачили, і сусіди бачили, і ми то навіть фотографували, що от... Ну, то безполезно. Ми йому показували, що от може бути сув. Одразу почали і рятувати майно, яке залишилося у будинку, а це техніка, меблі та інша. Фундамент двох сусідніх будинків зруйнований повністю. В одному із них люди не проживали. А ось пані Мар'яна залишилася без даху над головою. Каже, вийшла на роботу за декілька хвилин до того, як її будинок завалило. Я на цей момент була на роботі. Мені зателефонувала племінниця, що пала хата, суп пішов. Я не знаю, де буду. Хіба в сина тимчасово. Прокоментували цю ситуацію і в облавтодорі, якому належить цей кар'єр. Кар'єр від груднього місяця зривобубухові роботи не проводив. Кар'єр відходи не насипав. Відходів як не насипав? Відки вони сюди взяли? Відходів. Я вам говорю, кар'єру 70 років. Мені не насипали. Ніколи не насипали. Я не директор. Сказано, що грейдер сипли туди. Я не директор кар'єру. Є робочі, питайте робочі, що ви не питаєте? А це колись то... досі попередні роки насипали там? Я не можу відповісти на це питання. Проте люди слова керівника автодору вважають неправдивими. Кажуть, неодноразово самі бачили, як відходи сипали на горі. І проводилися інші роботи на кар'єрі.
То, що не йшло у продажу, то просто сипали та й все. От над нами сипали. Над нами. От там є друбілка, там скільки є часу все? Сипали? 2-3 роки, то точно. Буквально пару днів назад. Постійно грейдер там стоїть і друляє сюди, то бо їм ніде там розвернутися люди, з машину. Люди, які працюють там, їх питали, що ви робите там. Вони казали, були, ми собі там насипають, роблять просили терасу. Людей, не сипте, бо то буде в дворі, то буде в дворі. І вони робили казали, добре, ми не будемо... Робили собі площадку, аби могли фури грузитися прямо тут із друбілки, а не вози... на складі. Бо на склад не возити, економити бензин. Вони рішили бензини, так економити тому, машини і бензин, щоб прямо фури могли заїжджати і тут от загружатися щібньом, естественно. І проводилися зриви, того, що постійно зриви. Два рази на місяць зривали. Територію навколо знеструмили, також майже 160 дворогосподарств залишилися без газу. Працювали усі аварійні служби. Одразу була створена комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Є величезна вірогідність того, що буде другий сув, тому що ми бачимо, що є велика ще кількість того ґрунту там, і вона там взагалі не тримається. Заключення буде давати вже геодезія, але попередньо нам відомо, що там зверху працює кар'єр, і скоріш за все, що щось там на кар'єрі відбулося, що пішов такий от сув. Ми готові в будь-який момент надати їм тимчасове житло, і зараз в області це на контролі ситуація, і скоріш за все, що ми разом з областю відшкодуємо на 100% людям. Селищний голова тут на місці, він готовий надати нові земельні ділянки людям, не в цьому місці, десь в іншому, для того, щоб вони відбудували собі житло. Комісія кваліфікувала випадок як надзвичайну ситуацію техногенного походження. Кар'єр працює вже кілька років з 19 до 7 ранку. Але я привик так до роботи кар'єра, до того гулу, що я не можу сказати, він цю ніж робив чи ні. Директор кар'єру, посилаючись на власну зайнятість, спілкуватися із нашою знімальною групою відмовився. Наразі спеціалісти з'ясовують, наскільки земляні роботи вплинули на формування суву. На щастя, жертв і потерпілих немає. Люди завчасно встигли вийти з будинків. Чи понесе хтось відповідальність за ситуацію, у якій могли загинути люди, покаже час та стане відомо після проведення слідчих дій та експертиз. Закарпатець, що скоїв смертельне ДТП на Бергівщині та втік з місця аварії, перебуватиме під вартою. За клопотанням прокуратури Бергівським районним судом обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою мешканцю Іршавського району, який на початку травня скоїв смертельне ДТП на Бергівщині. У результаті дорожньо-транспортної пригоди 26-річний місцевий мешканець загинув на місці аварії. Згідно санкції даної статті, підозрюваному загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 8 років. Мати вбивцю, ймовірно, примусово лікуватимуть. Нагадаю, в лютому цього року 27-річна закарпатка нанесла кілька ножових поранень своїй дворічній дитині, які виявилися смертельними. Наразі прокуратура вимагає примусового лікування для жінки. З таким клопотанням прокурор звернувся до суду в ході підготовчого засідання, яке відбулось в Мукачівському міськрайонному суді 8 травня. Прокурор посилався на висновки експерта, згідно з яким особа, як на час чинення злочину, так і на даний час страждає психічним захворюванням, не усвідомлює значення своїх дій і не може ними керувати. Наразі на підставі ухвали слідчого судді підозрюваний перебуває в психіатричному закладі в умовах, що виключають її небезпечну поведінку. Запобіжний захід буде продовжено до 7 липня. Під кордоном з Угорщиною закарпатські силовики зловили чорного ріелтора з Росії. Його затримали зранку 9 травня прикордонники Чопського загону за 150 метрів від лінії кордону з ЄС у лісу Смузі. У чоловіка при собі не було документів, але згодом з'ясувалося, що він перебуває у розшуку в Росії за низку кримінальних злочинів. У складі організованого угрупування він займався так званим чорним ріелторством. Окрім того, перевіряється можлива причетність правопорушника до організації незаконного переміщення через українсько-угорський кордон групи нелегалів з Афганістану, затриманих сьогодні вранці спільно з угорськими правоохоронцями. Про це проінформували в Чопському прикордонному загоні. Напад на прикордонника. В Рахівському селі Богдан невідомі схопили співробітника прикордонного відомства, закинули його в багажник автівки та вивезли на берег річки, де під фізичним тиском попередили, щоб він не ліз туди, куди не потрібно.
За цим фактом було проінформовано співробітників Нацполіції в Закарпатській області. Ну і далі ще одна інформація, яку ми не могли оминути у випуску 10 травня. 6 травня пішла з дому у невідомому напрямку і не повернулась молода жінка. Вона проживає в селі Минай по вулиці Августина Волошина. 37-річна закарпатка орієнтовно збиралась їхати в Мукачево. Рідні просять будь-яку інформацію повідомити за номером телефону 050-141-1807. Вже понад 7 років триває судова тяганина стосовно приватизації будівлі в центрі селища Ясіня колишнім головою. Екс-очільника населеного пункту звинувачують у незаконності здійснення цієї процедури, однак остаточні крапки над має поставити суд. На черговому засіданні побували мої колеги, тож більше інформації в наступному сюжеті. З 2013 року триває судова тяганина у справі довкола адмінбудівлі селищної ради Ясіня, яку віддали у власність колишньому голові Дмитру Поляку 9 років тому. Рахівський міськрайонний суд визнав відповідача Поляка невинним у кримінальній справі, але прокуратура подала апеляцію. Мовляв, суд першої інстанції перекрутив покази свідків. Тих осіб, які стверджують, да, рішення виконавчого комітету стосовно права оформлення і на реконструкції за Поляком вказаного рішення виносилось. Що неправильно. Неправильно трактували. Відтак прокурор клопоче про повторний їх допит. Сторона захисту заперечує, спираючись, що все було згідно закону. Ведеться звукозапис, з цього пишеться вирок на радчій кімнаті. Якщо от сказано було в суді, значить суддя так і відобразила у вироку. Нема необхідності ще раз викликати. Після розгляду показів свідків, заслухавши позиції усіх сторін справи, суд відхиляє апеляцію. Суд може дослідити докази, які не досліджувалися судом першої інстанції виключно. Якщо про дослідження таких доказів учасники судового провадження заявляли клопотання під час розгляду судді першої інстанції, або якщо вони стали відомі після ухвалення судового рішення, докази на дослідження яких про дослідження яких подав клопотання прокурор під цю категорію не підпадають, апеляційний суд прийняв рішення відхилити клопотання прокурора. Сторона захисту обвинуваченого Дмитра Поляка та і він сам до винесення рішення від коментарів утримуються. Натомість представник позивача каже, що і гадки немає, чому судові процеси затягуються, але будуть наполягати на своєму. Скасувати ці рішення, які ми рахуємо, що не були незаконними, не були прийняті. Повернути в нашу селищну раду нам власність. А вже 4 червня відбудеться продовження засідання у справі. Тоді між сторонами відбудуться дебати. Що в Ужгороді будуть ремонтувати капітально, а які об'єкти планують реконструювати, розповів про це під час прес-конференції заступник Ужгородського міського голови Василь Гуманай. Тож більше про роботи, що заплановані в місті, мої колеги розкажуть. Площа кирпи в Ужгороді вже майже завершена. Залишилось нанести розмітку, а згодом роботи по зелененню. А от готову ПТФІ містянам доведеться чекати аж до жовтня. В міській раді пояснюють, наразі добігають завершення внутрішні роботи. Інженерні мережі, які знаходяться на площі, вони зараз практично вже повністю закінчені. Якщо брати пішохідні зони, значить він до 1 жовтня 2018 року повинен закінчити повністю пішохідну зону. За січень-квітень до загального фонду бюджету Ужгорода надійшло податків та зборів понад 246 мільйонів, що на 26,5 більше планового показника. Частину коштів обіцяють відправити і на дороги. Один із планових ремонтів чекає на вулицю Шумну. Першочергово це вулиця Шумна. В прошлому році через управління капітального будівництва була проведена заміна водопровідної мережі. Значить, вона знаходиться в дуже аварійному стані. На найближчому засіданні сесії буде вирішено питання по фінансуванню. Оголошуємо відповідну процедуру і вулиця Шумна – це так само першочергові плани. Вулиця Занковецька, вулиця Капушанська, вулиця Кірпе. Чекає на жителів міста і капремонт дороги та пішохідної зони по вулиці Гагаріна. Цю вулицю планують робити за кошти міської ради та субвенції з обласного бюджету у розмірі 20 мільйонів гривень. Не в кращому стані сьогодні і міжквартальні дороги міста. Заступник мера каже, заплановано, а відповідно з інформацією жителі міста можуть ознайомитися на сайті міської ради, де розміщено проєкт програми благоустрою. Власне, про дороги в обласному центрі можна говорити безкінечно, починаючи з питання якості ремонтів, термінів виконання ремонтних робіт, ну і, власне, загального стану доріг і тротуарів. Департамент міського господарства вже подав заявку на суму 140 мільйонів для виконання необхідних дорожніх робіт.
Багато років нічого в місті не робилося, і відповідно до того, на сьогоднішній день все є в такому жахливому стані. Значить, є багато є різного роду проектно-кошторисна документація, але, на жаль, фінансування ми не встигаємо. Значну трату часу приділяють і на бюрократію, так називають тендерні процедури, і на питання вияснення відносин з недобросовісними виконавцями, які беруть на себе обов'язок, а згодом порушують як строки, так і стандарти робіт. Відтак, міській раді розповідають, частково намагаються придбати відповідне обладнання, аби мати змогу самостійно братися за невідкладні роботи. Була закуплена машина УЯР, це піско. Струйна працює піскоструйним методом. Закупили ми також за міського бюджету каток, сучасний каток. Це для ущільнення асфальтобетону. І також закупили спецтрактор, закупили для роботи в зимовий період по прочистці тротуарів. А ось фото і відео того, як в Ужгороді ремонтують дороги в дощ. А потім дивом дивуються, чому асфальт вже за кілька місяців зник. Та в міській раді пояснюють, є роботи, до яких і в дощ, і в сніг. Ну, очевидно, фахівцям видніше. Однак жителям варто знати, якщо ви помітили, що робочі занадто довго відпочивають, чи то працюють, до прикладу, на підпитку, не виконують вимог безпеки чи якісь інші порушення, щоб не бути пустослівними, краще викликати поліцію та звертатися у відповідні служби. Ви могли звернутися до дежурного міської ради, викликати, що 100% він був там, це технадзор, представників від міської ради, і ці всі факти закоментувати. Сміття у лісах, річках, на узбіччях, автошляхів та населених пунктах для Закарпаття вже звичне явище. Вистачає стихійних сміттєзвалищ на Міжгірщині. Вони не просто псують мальовничі краєвиди, а й засмічують довкілля. Як борються з проблемою місцеві – дивіться далі. Чудова природа, гарні краєвиди, чисте повітря, зручна полянка для відпочинку і купа сміття поруч. Знайома картина. Таке явище можна зустріти чи не в кожному куточку Закарпаття. Міжгірщина – не виключення. Мішки зі сміттям і на узбіччях дороги, і на берегах гірських річок та потічків, і навіть на горі Гембі у лісі купи непотребу, де чимало туристів. Ми українці, я вам скажу так. Але якщо тут є зона відпочинку, значить тут мусить бути якийсь смітник, принаймні хоча б там поставили на горі чи десь. Абсолютно ніде нічого не робиться по цілому Закарпатті. То тут ще тут сімочки, ви поїдете по Закарпатті, і воно там їжджу по горах, там просто жах, просто. Цю річку викидають, я кажу, на що викидаєш? Ріка забере. От такі наші менталітети. А от у селах Подобовець та Пилипець чисто. Тамтешні кажуть, проблему зі сміттям вирішено. Єдно спалюємо, а то що в кульках та машина приходить, та в суботу вивозить. Машина їздять постійно, я не знаю, звідки він викликає, але голова там займається. Стараємося, як є можливість, своїми силами вивозити із цих трьох сіл. Пилипець, Подобовець, Ростика. На початку каденції прийшов, створив комунальну службу, депутати підтримали. Ну а далі вже, знаєте, ініціатива наказуєма. Приходиться знаходити кошти на цю комунальну службу. Десь буває таке, що вони йдуть нам на зустріч, 2-3 місяці без зарплати бувають. Ну а далі є десь якесь перевиконання, то гасимо цей борг. І школи допомагають, кожна школа і директора, слава Богу, допомагають, всіх діток організовують і територію очищають. Ну плюс люди помінялись за ці 3 роки. Бустім, жителі наших трьох сіл. Вже в річку я не бачу, що викидували. Ну, а ті, які десь є, то вже ну, сусіди по добрій душі, по доброті душевної, скажімо так, беруть і десь підказують, що такі-то викинули, проводимо з ними співбесіду. Крім того, регулярно долучаються до прибирання туристичної зони не тільки місцеві жителі та підприємці, а й волонтери. Спільними зусиллями дбають про чистоту природи. Проте порушників екобалансу вистачає. Навіть з'явилися, як то кажуть, постійні клієнти. Якщо проїжджали Воловецький перевал, бачите, п'ятий тиждень стоять в 6 місцях кучки сміттям, які розтягують уже собаки, ну, погодні умови і так далі. І це нема нікому до цього діла. Плюс є такі мудаки, теж по-іншому їх назвати я не можу, які раз в тиждень облюбували там полянку собі
і викидують туди сміття. Сільський голова каже, провели міні-розслідування і з'ясували, хто є порушником. Ним виявився житель села Синевір. На основі обстеження адмінкомісії склали акт, оформили протокол та найближчим часом передадуть матеріали до екоінспекції. Ми і на місце виїжджаємо, і співпрацюємо з органами місцевого самоврядування. Просто питання в чому? Там при кожній сільській раді, міській раді є адміністративні комісії. Вони теж мають право складати протоколи за порушення правил благоустрою населених пунктів. Це стаття 152. Притягнемо до відповідальності цього громадянина за порушення правил поводження з відходами. Від 340 до 1360 гривень – штраф за порушення правил благоустрою для фізичних осіб, а для юридичних – від 850 до 1100 гривень. Кабінет міністрів затвердив перелік об'єктів великої приватизації державної власності на 2018 рік. Відповідне рішення було ухвалене на засіданні уряду. Кабмін доручив уповноваженим органам управління об'єктами державної власності в місячний термін з моменту ухвалення рішення про приватизацію забезпечити передачу органам приватизації функцій з управління ними. Як повідомляв раніше голова фонду держмайна Віталій Трубаров, до переліку приватизації на 2018 рік увійшли 26 підприємств. Зокрема, це ПАТ «Центренерго», низка ПАТ «Обленерго», об'єднана гірнича хімічна компанія, вугільна компанія «Краснолиманська», «Азовмаш», «Турбатом» та інші. Очікується, що продаж цих об'єктів принесе державному бюджету 21 мільярд гривень. Міністерство енергетики та вугільної промисловості подасть на розгляд уряду постанову про незміну ціни на газ для населення з 1 червня 2018 року. Про це заявив міністр енергетики та вугільної промисловості Ігор Насалик після засідання уряду. За його словами, незалежно від того, що думає «Нафтогаз», Міністерство енергетики подасть на розгляд Кабінету міністрів постанову, де розглядатиметься незміна ціни на газ для населення. З 1 травня в Україні впровадили новий порядок нарахування субсидій на житлово-комунальні послуги. Відповідну постанову Кабмін прийняв ще 27 квітня. На думку уряду, зміни повинні в першу чергу скоротити число субсидіантів, які не входять в перелік соціально незахищених верств населення. І доказом цього є їх прибутки та майновий стан. Це дозволить врегулювати соціальну справедливість у суспільстві, а сама субсидія стане більш адресною. Докладно про нововведення далі в сюжеті. З 1 травня нарахування субсидій на житлово-комунальні послуги зазнало суттєвих змін. Кабінет міністрів України, виходячи з попередніх років, переглянув свої постанови та вніс відповідні зміни. Причиною цьому, за словами керівництва обласного департаменту соціального захисту населення, стало те, що багато отримувачів субсидій не повинні були їх отримувати. Приблизно 50% домогосподарств області є отримувачами субсидій. І серед тих отримувачів далеко не бідні люди. Але це було дозволено тим порядком. Такий був порядок. І по тому порядку ми діяли і відповідно до того порядку призначали ту субсидію. Для більшості домогосподарств нарахування субсидій проводитиметься автоматично. Однак для окремих сімей з 1 травня необхідно знову подати заяву та декларацію в органи соціального захисту. Це стосується непрацюючих осіб працездатного віку, в яких відсутні доходи або ж вони менші за мінімальну зарплату. Також до цього списку входять внутрішньо переміщені особи, орендарі та сім'ї, в яких відбулися зміни у складі сім'ї. Особи, які не мають доходів зовсім, або їхні доходи менше, ніж розмір мінімальної зарплати, такі домогосподарства повинні заново подати декларацію. Це для того робиться, щоб управління соцзахисту мали змогу перевірити їхні доходи. Про субсидію варто забути тим сім'ям, у яких житлова площа для квартири перевищує 120, а в будинку – 200 квадратних метрів. Власникам, які мають транспортні засоби не старші за 5 років, особам, які здійснили покупку на суму 50 тисяч гривень та більше. Ну і, звичайно, боржникам. Заробітчани також потрапляють в цей список. Якщо людина не працює та знаходиться більше ніж 60 днів за межами країни, то вона втрачає можливість отримувати субсидію. До доходу будуть включатися, як зазначила колега, члени сім'ї. Тобто, як уже зазначалося, якщо є сім'я, яка визначена сімейним кодексом, це чоловік, дружина, неповнолітні діти, незалежно від факту проживання, вони є сім'єю, то ми доходи беремо, але соціальний норматив для призначення субсидій на таку особу не розраховується. Станом на 1 січня поточного року на Закарпатті 160 тисяч домогосподарств, які отримують субсидію. З відповідними змінами в порядок їх нарахування кількість отримувачів, за прогнозами соціального захисту населення, скоротиться щонайменше вдвічі.
ПАТ «Укрзалізниця» має намір встановлювати по 3 відеокамери спостереження в пасажирських вагонах, що має посилити порядок і дасть можливість об'єктивного розслідування виникаючих конфліктних ситуацій в поїздах. Про це повідомили в прес-службі компанії. Відеокамери планується встановити з двох сторін коридору вагона та в тамбурі. Монітор для спостереження буде знаходитись в службовому вагоні провідника. Залізничники відзначають, що вказане обладнання не є нововведенням для «Укрзалізниці», оскільки воно вже встановлено в деяких пасажирських потягах. Раніше судимий Мукачевець намагався продати перехожому 32 набої. На місці події поліцейські слідчо-оперативної групи встановили, що чоловік із наміром підзаробити намагався продати набої до автомату Калашникова. Він пропонував їх купити своєму товаришу, коли той не погодився, пропонував іншим перехожим. В ході розслідування правоохоронці з'ясували, що набої чоловік знайшов кілька днів тому неподалік військового полігону на околиці міста. Набої поліцейські вилучили та направили на експертизу. За цим фактом слідчі розпочали кримінальне провадження. За вчинений злочин Мукачевцю загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 2 до 5 років. В Ужгороді відбулися офіційні урочистості з нагоди 73-ї річниці перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Керівники області та міста, представники ветеранських організацій, очільники правоохоронних відомств, військові, дипломати та громадськість краю традиційно поклали квіти до трьох пам'ятників. Україна-визволителям на українсько-словацькому кордоні, добровольцям Закарпаття, учасникам Другої світової війни, що на площі Кирила та Мефодія, а також до меморіального комплексу на пагорбі Слави. Після покладання квітів до вічного вогню присутні вшанували пам'ять загиблих хвилиною мовчання. Під звуки гімну України пролунав святковий салют. Урочистості до Дня перемоги над нацизмом у Другій світовій війні відбулися у всіх районах області. У Хусті свідків Другої світової залишилось трохи більше півсотні, а на території району їх проживає 111 чоловік. Аби вшанувати живих та згадати полеглих, традиційно біля монументу Слава відбувся мітинг-реквієм. Як відзначали хустяни День пам'яті та примирення, також 73-ю річницю перемоги над нацизмом Другої світовій війні, дивіться в сюжеті. Травень сьогодні знову нагадав про тих, хто наближав перемогу, а також про трагічні дні воєнних років, які викарбувані у пам'яті вічним вогнем кожного свідомого українця. Нинішнє та прийдешнє покоління теж не має права про це забути. Я вже й забув було, як сталося, хто живий. Так уже більше знаєте, був по документах. Я щаслива, що я дожила до цього часу, до цього свята. Бо я розстріляна в Білому Ярі. Я випадково врятована. Очевидно, Бог так хотів, щоб я продовжила місію виховання підростаючого покоління. З кожним роком свідків тих буремних подій все меншає. Проте їх світлі спогади про Другу світову вічні. На території Хустщини, в самому місті Хуст, 51 чоловік. На території міста, тобто району Хустського, 111. Учасників бойових дій 256. Це разом, 386, так. З нагоди 73-ї річниці перемоги над нацизмом у Другій світовій війні та Дня пам'яті і примирення у Хусті відбувся мітинг-реквієм. Тут вшанували живих та згадали полеглих. 1945 року перемогу над нацистською Німеччиною здобули спільно учасники антигітлерівської коаліції, а не тільки Радянський Союз. Отож, вічна пам'ять тим, хто віддав своє життя за українську землю і хто боронить і забезпечує мир та спокій на нашій Богом даній землі. Хочу привітати вас із святом Дня примирення і Дня перемоги. Історія знову повертає нас до тих трагічних подій, до тих цифр, які ми маємо на сторінках історії сьогодні. Урочистості розпочалися з символічного маршу прапороносців, гімну України та хвилини мовчання. Закінчилися покладанням вінків і квітів до обеліску Слави. Степом обрізатяло, мать.
Якою ціною заплатив український народ за участь у найстрашнішій за всю світову історію війні 1939-1945 років? Це було останнє повідомлення випуску, і вже завтра в інформаційній програмі «Час» ви побачите. Аномальна весна, погодні примхи, публічні консультації, діалог влади та громади. Це вся інформація на сьогодні. Дякую за увагу. В студії працювала Світлана Комлєва. До зустрічі на цьому ж каналі.